Це був комісійний іспит. У нас кожен іспит має три шанси, три спроби. Перші дві спроби вони були в формі тестового контролю. А остання спроба, третя, була, або друге прискладання, як ми це називаємо, була у вигляді у формі комісійного іспиту. На іспиті було присутньо більше 10 членів комісії, фахівців, викладачів. Іспит проходив належним чином, без порушень, я, власне, за це відповідаю як декан, із дотриманням всіх вимог. Студентка показала слабкі знання, нижче мінімальних, із педіатрії. Тому було комісійне рішення одностайне, що вона іспит не склала. Про що відповідно і було мною повідомлено її. Проте я маю зазначити, що нескладання іспиту, найперше, це не є автоматично відразу причиною відрахування. Ми маємо процес, який включає також подання декана після такого випадку нескладання на розгляд ректору. Він скеровується подання на розгляд нашого студентського парламенту, який має надзвичайні права, і вони мають погодити це рішення. А тоді вже за участю ще декількох адміністраторів формується наказ, також комісійно. Тому це була лише причина для відрахування.